Цього року навчально-виховний комплекс імені Героя Небесної Сотні Сергія Бондарчука приймає в перший клас 93 учні, розповідає директорка навчально-виховного комплексу Лариса Боднар. Вчителька англійської мови Людмила Оланівська-Нич говорить, у 2021 році випускники школи отримали високі бали із тестування з іноземної. Від 196, 193, три рази по 191 і... таких, аби не здали, в нас взагалі немає. Вчителька математики Катерина Демчинська каже, при стандартній програмі викладання цього предмету 10 її учнів з 20 отримали результати високого рівня. Найвищий рейтинговий бал 196, 194, 192, 190, 187. Але я впевнена в тому, що потрібно просто розуміти рівень вимог до знань з предмету. З мого боку таке розуміння було, я намагалась переконати в цьому батьків і учнів, вони сприйняли це. Ну а далі вже система сама роботи, в якій є свої акценти. Учениця 11 класу Зоряна Шупрутько претендує на золоту медаль. При виборі професії поки обирає між філологією та журналістикою. Я вважаю, що у нас в школі дуже кваліфіковані педагоги і справді можна підготуватися без репетиторів. Тобто наші вчителі там часто залишаються з нами після уроків, допомагають нам, якщо ми щось не зрозуміли, щось нам ще раз пояснити, додатково з нами займаються. Випускник Микола Янковський мріє вступити до юридичного вузу. На мою думку, після юридичного вузу є багато можливостей. Перш за все, залежить це від мене. Я думаю, наскільки я за цей рік вивчив весь матеріал, так я його і знам. Директорка навчально-виховного комплексу Лариса Боднар каже, хоча заклад займається поглибленим вивченням іноземних мов, на високому рівні учні складають тестування з усіх предметів. З української мови стабільно гарні результати у нас, математика, тобто кожен предмет, біологія у нас є 12-ки, тобто кожен предмет у нас зданий, будемо казати, на відповідному рівні. З першого класу діти в цих класах привчені до роботи, до праці. І це допомагає їм усьому, і вивченні інших предметів. Лариса Боднар додає, на її думку, ще одним критерієм високих результатів є рівень освіченості батьків учнів. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.